За словами начальника слідчого управління Нацполіції в області Володимира Галевича, повідомлення про вибух у селі Колодіївка надійшло до поліції о 23 годині 25 хвилин 2 січня від лікаря Тернопільської обласної лікарні, куди направили одну з травмованих. Після повідомлення у село виїхала слідча група. Нами було встановлено, що в селі Колодіївка є хата, фактично нежила хата, нежиле господарське приміщення, в якому молоді люди збиралися для того, щоб спільно провести час. І вчора, безпосередньо в вечірню пору, один з чоловіків, який сам є жителем Тернопільського району, і останній час він перебував в родичів у Підволочиському районі, прийшов туди за вказаною адресою, де знаходилося ще чотири молодих людини, з яких двоє повнолітніх, двоє було неповнолітніх. Під час спільного проведення часу є інформація, що цей чоловік, який прийшов, приніс з собою також гранату РГО. І коли вони там знаходилися в тому приміщенні, то ця граната вибухнула. Більш детальної інформації, які саме обставини, за яких обставин вона вибухнула, хто до неї торкався, ми наразі надати не можемо, тому що тілесні ушкодження у всіх п'яти молодих людей, які знаходилися у вказаному будинку, є досить серйозними. Начальник вибухотехнічного відділу Нацполіції в області Ігор Васьків показує макет ручної оборонної гранати, яка вибухнула у Колодіївці. За його словами, радіус ураження осколками гранати – 50 метрів. Радіус можливого ураження – 100. Ось це приміщення, в якому стався вибух гранати, за словами старости села Колодіївка і села Панасівка Марії Барановської. Це приміщення належало бабусі однієї з дівчат. Ніхто з сусідів коментар давати не захотів. Відмовилася говорити і бабуся травмованої. Приміщення бабусі, однієї з дівчат, воно там ніхто не живе. Будинку вони святкували Новий рік і, напевно, теж продовження. І стався така прикра подія. А з другої сусіди не дозволили дитині піти, сказали, що вистачить святкування. І от дитину врятувало. Четверо з нашого, а одна з Ходачкова. Хлопчина, в нього бабуся тут. За словами Марії Барановської, батьків поранених у селі немає. Вони біля дітей у лікарнях. Чотирнадцятирічний Назар Вуздаревич – учень 10 класу, волейболіст шкільної команди, каже директор Колодіївської загальноосвітньої школи Анатолій Комуніцький. Це дитина з прийомної сім'ї, навчається тут фактично від першого класу. Тут навчалися його старша сестра і старший брат. До речі, брат зараз в АТО, доброволець від ДУК. Дитина дуже добра. Дитина дуже спокійна. Як дитина туди попала, чого він там був, це звичайно, що ніхто поняття не має. Травмована 15-річна Христина Гузак навчається в 11 класі цієї школи, каже Анатолій Комуніцький. Христина, вона дуже хороша дитина, добра дитина, вона не зла. Дуже добра дитина. Їй все цікаво, її всюди є багато. Мама дуже любить, в неї троє дітей, Христина наймолодша, вона дуже любить своїх дітей. Просто мама була в мене головою батьківського комітету. Це Тернопільська лікарня швидкої допомоги номер 1. Сюди до травмпункту самостійно звернувся 24-літній житель села Малий Ходачків з осколковими пораненнями, звідки його після огляду госпіталізували у реанімаційне відділення лікарні швидкої допомоги. Було виставлено діагноз множинні оскольчаті поранення обличчя, грудної клітки, шиї. Найбільше пошкодження отримала це грудна клітка, пошкодження верхньої долі правої легені, в якому було констатовано стороннє тіло. І зразу ж в операційні було забране стороннє тіло і видалена верхня доля правої легені. Також в
плевральній порожнині справа було пневмоторакс, гематоракс, вони також були ліквідовані. На даний час стан хворого залишається важким. Хворий в післяопераційному періоді на даний час в медикаментозному сні, дихання спонтанне за допомогою дихального апарату. Також у травмованого лікарі виявили осколок у правому оці. Його видалять під час операції, каже Петро Комар. Це обласна університетська лікарня. Сюди доправили дві дівчини, які травмувались внаслідок вибуху. Вони госпіталізовані до відділу інтенсивної терапії з осколковими ураженнями різних частин тіла. Про це розповів завідувач цього відділення Олег Ємяшев. Стан їх травми також важкі, але їх загальний стан, в принципі, на сьогоднішній момент стабілізований. Він залишається важкий, але загрози в даний момент життю такого прямого нема, але травми там важкі і прогноз по видужуванню дуже, скажімо, такий суперечливий. Марія Котенко, Тарас Бурак, Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, Юрій Багрій. Новини.